Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сучасні отці, дорогі брати-лицарі, дорогі брати і сестри в Христі, дорогі молільники, які молитеся разом з нами сьогодні онлайн. Сьогоднішнє Євангеліє апостол Луки дає нам ще один урок віри. Віри в Ісуса Христа. Апостол Петро, на якому Христос збудує свою церкву, має перейти певний шлях зростання в вірі. Від звичайного рибалки до рибалки людей. Христос приходить до нього, щоб його зустріти, його наповнити Божою благодаттю. Христос приходить на берег, де Петро цілу ніч ловив рибу і нічого не зловив. Симон, простий рибалка, який не вміє робити більше нічого, крім ловити рибу, потерпів велику поразку цієї ночі. Його човен порожній. Натомість Христос приходить на цей берег, де є багато людей, які чекали Ісуса Христа, для того, щоб почути Його Слово. Так подібно Христос приходить до кожного з нас. Незалежно від нашої професії, чи ми є вчителі, чи лікарі, чи юристи, чи механіки, Господь приходить до нас не для того, щоб нас поміняти, так як поміняв Петра, але залишити нас такими, якими ми є, лише змінивши наші акценти життя. Апостол Петро, який був рибалкою риби, залишився рибалкою, але Христос каже до нього: відтепер ти будеш рибалкою людей. Каже: тобі досить дивитися лише на рибу, підніми свої очі і побач людину. Христос вказує на гідність тої найбільшої істоти, сотворіння, заради якої і Він сам прийшов у світ. Христос прийшов у світ, щоб нас спасти, відкупити від нашого гріха. Так само нам, людям, показує те, хто є важливий в тому світі. Не лише наші щоденні матеріальні справи, але щось є більше. Більше, до чого нам відкриває очі наша віра. Бо коли ми є закриті лише на собі, на своїй професії, на своїй справі, ми лише бачимо те, що ми робимо, але ми не бачимо тих, хто є навколо. Натомість Христос ненав'язливо приходить до апостола Петра, щоб його наповнити, зробити його рибалкою людей. Сам Ісус Христос є рибалкою, бо Він вміє ловити людей і прийняти їхні серця. Серця, які були порожні, стривожені, Він наповнює великою Божою благодаттю. Він наповнює своєю силою. Так подібно, як Христос прийшов на берег цього Генезарецького озера і немов би прийшов до того натовпу людей, бо спочатку наповняє їх словом. Цікаво, що евангелист Лука не каже нічого, що говорить Ісус Христос до цього натовпу. Але бачимо, що після Його слів люди відходять наповнені радістю, спокоєм, миром. І коли сьогодні ми впускаємо Христа в своє життя, то будьмо певні, що і наші серця Господь наповнить Божим Словом. Слово, яке забирає в нас тривогу, зневіру, і зціляє наші рани, наповнює серце нашою любов'ю. Але Христос, приходячи в дійсність цього великого натовпу, немов би переходить іншу дійсність, в особисту. Переходить в човен Петра і каже до нього: відплинь на глибінь. Човен – це є образ нашого життя. Це є місце, в якому є лише ми і ти, кого ми впускаємо в своє життя. Так подібно і Петро дозволив війти Ісусові в його життя, війти в його човен. Знаємо, що на життєвому морі є різна погода. Не раз наш човен зазнає теплого сонця і легких хвиль, але не раз це є буря, гроза, хвилі накривають наше життя. Наше життя є сповнене не раз болю, тривоги, і ці хвилі одні за одними нас поглинають. Тільки лише одна тривога відійшла, вже інша на нас накочується. Так подібно, як і зараз, наш національний човен, український човен, потерпає велику бурю, потерпає загрозу бути потопленим. Але ми знаємо, напевно, що коли Христос входить в наш човен
буде спасенний, наш човен буде цілий. І не лише буде цілий і спасенний, але буде наповнений різними благодаттями, так і наповнений човен апостола Петра рибою. Коли Христос входить в його човен і каже: «Відплинь на глибінь», це є жест, який потребує великої довіри. Великої віри в те, що Христос говорить. Бо як досвідчений рибак, Петро знав, що його чекає ще одна поразка. Якщо цілу ніч ловив і нічого не зловив, то в день, коли сонце вже палюче і риба ховається на глибини, тоді є певно, що улову не буде ніякого, хіба що на Слово Боже. Ми не знаємо, що говорив Христос в човні, але, може, саме ці слова, які Він почув, будучи поруч, получи свої сіті, може, ці слова спонукали Його ризикнути, довіритися Богові і ще раз відплинути на глибину. І Він уточняє, каже: «Я це роблю тільки тому, що Ти це, Господи, кажеш мені. Тільки на Твоє Слово це роблю». З одного боку, це є вияв довіри, віри в Ісуса Христа, в Його слова. А з другого боку, це є певний людський акт страхівки. Коли ми кажемо: ну, якщо буде ще одна невдача, то в цій невдачі не я є винуватий, але Бог, який мені це сказав робити, цей чоловік Ісус. І як бачимо, що Бог нам, коли щось обіцяє, Він ніколи не зраджує. Навіть ті сподівання, найменші, які ми маємо, Бог їх щонайменше помножує. Бо та риба, яку сподівався зловити Петро, була настільки великою і кількісною, що одного човна було замало. Треба було ще другого човна, і вони були обидва повні тої риби, якої так прагнули цілу ніч, ловлячи її на озері. Коли би ми, напевно, пережили подібну історію, то би сказали: добре буде з тим чоловіком. Він вміє полагоджувати всі наші справи. Добре з ним залишатися. Але натомість Петро каже щось інше. Каже: Господи, я грішний чоловік, відійди від мене. Це і та властиво правдива християнська постава, якою ми маємо жити, розуміючи свою грішність, що ми є недостойні бути нараз разом з Господом. Але в тій самій ситуації розуміємо, що Господь настільки великий, що Він прийшов до нас. Він нас настільки любить такими, якими ми є. І Він хоче нас підіймати, хоче нас брати в своє товариство, хоче з нами залишатися. І не лише просто бути з нами, але настільки нас любити, що віддати своє життя за нас. Коли ми є разом з Господом, то маємо певність, що Господь нас приймає, є разом з нами і нас благословляє. Віра до Господа нас спонукає до певної дії, бо лише ті, які пережили віру, вони є здатні щось зробити. В час цієї великої війни, яка йде на нашій землі, напевно, лише ті люди, які вірили в Бога і в власні сили, залишилися її боронити. А ті, що не мали віри, напевно, покинули нашу землю. Саме віра спонукає нас до підтримки тих людей, які потребують найбільшої допомоги. І віра спонукає нас робити щось доброго. Сьогодні ми святкуємо 10-ту річницю створення першої ради лицарів Колумба в Україні. Ви бачите їх тут перед собою, численно зібраних, які не лише з Києва, але й з інших міст нашої України. Зі Звягеля, з Фастова, з Ірпіня, з Вишгорода, з Княжич. І, звичайно, що з Києва, де ми маємо вже кілька рад. Лицарі Колумба – це є організація, яка є подібна до Петра. Бо вона не лише слухає Господа, але вона починає і діяти. Діяти великою християнською любов'ю і силою. Одних з постулатів, які були принциповими при заснуванні цієї організації, це було найперше допомога одні одним. Чоловіків, які допомагають сім'ям тих, що захворіли, чи тих, що померли. Знаємо, що зараз в Україні є дуже багато вдів і сиріт, які такими стали внаслідок великої війни. І, напевно, знаємо, що лицарі Колумба, які ніколи не залишають ці сім'ї самими на призволяще, на виживання. Але вони справді спішать на допомогу, щоб обійняти найбільшою опікою наші українські сім'ї, які переживають ці великі страшні часи. Другою характеристикою, якою визначається організація лицарів Колумба, це є
віра, скріплення інших у вірі, але також підтримка християнської родини. В наш час, коли ми маємо велику кризу в родині, тому що багато сімей є розділеними, бо хтось виїхав за кордон, хтось воює на фронті, деколи жінка не бачить чоловіка цілими місяцями. І в тому моменті є дуже важко не раз переживати сімейні труднощі, випробування. А саме молитва за ті сім'ї, підтримка їх – це є те, чим служать наші лицарі Колумба активно в час цієї війни. Таким третім великим важливим моментом – це є служіння при парафіях, служіння в церкві, допомога священникам і єпископам. Як знаєте, навіть священники і єпископи є обмежені в своїй діяльності, в своїх діях, мають обмеження 24 години на добу, але саме руками лицарів Колумба можуть обійняти своїх парафіян, можуть обійняти навіть поза межами своєї парафії і виконувати достойно своє служіння. І ця остання важлива характеристика, якою лицарі Колумба характеризуються, це є служіння всім потребуючим, незалежності від віри, від національності. І цією великою любов'ю вони показують, що Христос діє в світі, бо Христос є тими руками, якими обіймає всіх нас. Колись на Майдані під час Революції Гідності був такий напис, який писав «Бог врятує Україну», а хтось внизу дописав «руками українців». Саме наші лицарі є тими руками Божими, які обіймають нашу Україну, обіймають своєю допомогою не лише Київ і області, де вони є, але обіймають і наш Харків, страждальний Херсон, і інші міста, які потребують так цієї зараз руки допомоги, потребують знаку надії, потребують знаку того, що Бог їх не залишив самими. Сьогодні на цій літургії також молімося за них, щоб Господь дарував їм розвиток, дарував їм силу, дарував їм віру, віру, якою вони можуть долати гори. Нехай Господь справді провадить і їх, і цілу нашу землю, для того, щоб ми, будучи покріплені, під час цієї життєвої бурі, бурі, якою ми переживаємо на нашому бурхливому морі війни, щоб ми не розчаровувалися, коли наш човен є порожній, щоб знали, що Господь нас обов'язково навідається, якщо ми його пустимо в наш домашній і національний човен. Хай Господь провадить нас і благословить, а Пресвята Діва Марія буде завжди тою матір'ю, яка нас тримає в своїй опіці. Амінь. Слава Ісусу Христу!